Якою нині є оперативна ситуація у Бахмуті? Чи змінилася тактика росіян? Чи змінюється інтенсивність атак? Власне, те, що мені відомо зі слів побратимів, які виконують задачі, я зараз після багатьох місяців виснажливих боїв під Бахмутом, наш підрозділ знаходиться на перезлагодженні, відновленні, ротації. Ми є 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Це є гвардія наступу, тому активно навчаємося, готуємо, долучаються сотні і тисячі нових добровольців, які бажають якомога швидше закінчити війну перемогою, звільнити всі наші території, звільнити всіх наших мешканців, громадян України від окупації, від фактично того рабства, в яке їх окупували орки, ворожі війська. І під Бахмутом лишається найбільш напружена ситуація, близька до критичної. Ворог намагається протиснутися і бої просуватися. Бої відбуваються за кожну будівлю. Будівля там ледве не на відстані в 10-15 метрів. І ворог використовує всі можливі види тактики, які, в принципі, вони випробували на цій війні. Все залежить від того підрозділу, який отримає ту чи іншу задачу, на той чи інший рубіж, на те чи інше просування. Ну, і, відповідно, від цього залежить дуже сильно тактика. Найбільш така тактика жахлива – це коли вони посилають дешевих таких от новомобілізованих або зеків, або, ну, тобто, солдатів, які виконують функцію приманки, які навіть не знають, куди вони йдуть, не знають, що там передок, наприклад. По ним сили оборони відкривають вогонь, відповідно знищують цю групу орків, але таким чином виявляють свої вогневі точки. Ворог потім протягом наступної доби прицільно намагається відпрацьовувати по цій будівлі, по цьому укриттю, для того, щоб будівля за будівлею, під'їзд за під'їздом, отак от пробувати просуватися. Сили оборони дають добрячу відсіч, знищують просто, ну, щодня сотнями цих окупантів, зокрема і на Бахмутському напрямку артилерія працює дуже вдало, знищує місця скупчення, місця підвозу, підходу і до міста, і до рубежів висунення, розгортання тощо. Але, на жаль, ворог продовжує пробувати просуватися, і хоча доволі такі є успішні операції і сил оборони, коли відбувають якісь позиції, які були захоплені орками. Ситуація, повторюсь, залишається надзвичайно напруженою. Зеки якраз основний м'ясний арсенал ПВК «Вагнер». А чи є ознаки, що вагнерівці планують виходити з напрямку Бахмута, як про то казав Пригожин? І чи видно це через зниження інтенсивності саме їхніх атак? Ну, таке трактування і таку точну інформацію мають давати відповідні спецслужби, які мають точно знають, точно розуміють і володіють певними даними. Але хотів би просто зазначити наступне. Ми маємо розуміти, що ці штрафбатівці, ці зеки, злочинці, вони закінчуються. Ніхто не хоче помирати за тиждень, за 5 днів, за 3 дні в посадках під Бахмутом. Це по-перше. А по-друге, я хотів би запевнити і всіх телеглядачів, які зараз дивляться ефір, що ніхто всерйоз в армії окупантів не буде, не хоче і вважає неможливим відпускати зеків, які засуджені за вбивство, за грабіж, за те, що гвалтівників, яких просто пригнали як дешеве м'ясо. Тобто їх ніхто не буде відводити від передка, не буде відводити від Бахмуту, від інших напрямків, де їх застосовує, тому що це задача їх утилізувати в найбільш такий спосіб, дешевий спосіб. І дуже скептично ставлюся до цих заяв блазнів різного роду з армії окупантів, тому що серйозно розумію, що ніхто злочинців не буде відводити, рятувати, тому що до них ставляться дешевше, ніж там до боєприпасів, їх взагалі там не вважають за людей.
Зауважу, що напередодні Сергій Черватий, речник Східного угруповання, казав про те, що втрати росіян за 9 місяців навколо Бахмута 100 тисяч і 20 тисяч ліквідували остаточно Збройні Сили України. І наостанок ще, от ви казали, що підготовку ведете до зараз нових військовослужбовців. Як ви їм допомагаєте перебороти страх? Всіх, це є гвардія наступу, це є колектив добровольців, товариство таке мотивованих бійців. В принципі, всі бійці Збройних сил України, це є в першу чергу добровольці, які прекрасно розуміють, що треба цю війну закінчувати перемогою, звільняти всі наші території. І ми прекрасно розуміємо, що, на жаль, сьогоднішній ранок в Києві, і вчорашні, і позавчорашні нічні тривоги, це є проявом того, що війна стосується кожного. Вона вже торкнулася, на жаль, кожного українця. І кожен має розуміти, що треба ще дуже-дуже багато зусиль для того, щоб перемогти цього величезного ворога з великими ресурсами, великими запасами, з великим мобілізаційним потенціалом. І тому тут треба працювати і працювати для того, щоб якомога швидше закінчити нашу цю війну, жертву якої ми стали.